COVID-19 виявили у гравця футбольного клубу «Балкани». За словами лікаря зорянців, хвороба у футболіста проходить безсимптомно. Зараз він на самоізоляції, а решту команди у вівторок очікує повторне тестування на COVID-19. У зв'язку з цим гра 20-го туру першої ліги проти Черкащини попередньо перенесена із середи на четвер. Тим часом в Одеській області за добу лабораторно підтвердили 38 нових випадків коронавірусної інфекції. Загалом з початку епідемії в регіоні захворіло 1305 людей. 21 пацієнт помер, 551 одужав.